Добрий день! Вітаємо всіх наших глядачів на українській програмі «Контакт». Я Оля Щурик. Сьогодні в нашій програмі буде репортаж про зустріч президента Америки Білла Клінтона із українською громадою в Америці. Ознайомимося із відомою співачкою з Нью-Йорку Квіткою Цісик. І також в нашій юнацькій сторінці продовжуємо серію репортажів «Stay in School». Це і багато більше побачимо в нашій програмі сьогодні. Ну а зараз репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». У Дніпропетровську міська рада об'єднання ветеранів Афганістану спільно з райвиконкомами міста, незважаючи на скрутні часи, зробили усе можливе, щоб підготуватися до цього святого в нашій пам'яті дня належним чином. Сьогодні тут повсюди вшановували тих, хто не повернувся з афганської війни. Ми побували на одній з таких теплих зустрічей в Бабушкінському районі, де постійно піклуються і дбають про всіх моїх загиблих і тих, хто залишився інвалідом. От і зараз тут проявили не тільки увагу до людей, через долю яких проліг Афганістан, а й зуміли допомогти відчутною грошовою допомогою. Втім, мабуть, ніколи і нічим нам не окупити біль втрат і кров тих, кого просто обдурило вище керівництво колишнього Радянського Союзу. Афганістан ще довго буде ятрити наші душі, адже тільки в Дніпропетровську область звідти не повернулося майже 300 красивих і сильних синів України. А скільки померли від ран і хвороб уже після повернення з чужої землі. Це по них сьогодні було проведено панахіду в Преображенському соборі. А тисячі дніпропетровців на чолі з представником президента України в Дніпропетровській області Павлом Лазаренком прийшли до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. До речі, цей пам'ятник чи не єдиний подібний в Україні. Лягають і лягають до його підніжжя квіти. Це квіти нашої болі і пам'яті. Уже підросли діти тих, хто їх так і не зміг, можливо, побачити. Тож завжди пам'ятаємо про це. І нехай цей день і дата будуть ще однією пересторогою нам усім. У Верховній Раді України в комісії у закордонних справах на чолі з її головою Дмитром Павличком щойно завершилися переговори з гостями із Польщі. А півгодини по тому на прес-конференції для українських і зарубіжних журналістів Дмитро Павличко і Броніслав Гремик розповіли про результати переговорів і відповіли на запитання представників преси. Їх цікавила, зокрема, роль парламентів наших дружніх держав у розвитку і становленні незалежності як України, так і Польщі, держав-сусідів, історична доля яких багато в чому схожа. Журналісти дізналися, що було обговорено стратегію розвитку українсько-польського співробітництва, особливо в галузі економіки, науки та культурних зв'язків. Було відзначено, що єднання між Україною і Польщею буде сприяти мирові і спокою у всій Європі. У прес-конференції взяв участь посол Республіки Польща в Україні Єжи Козакевич. Якщо ми справді хочемо мати свою державу, а ми її хочемо мати, то ми повинні мати біля себе сильну демократичну Польщу і повинні пам'ятати, що з Польщею ми повинні бути назавжди разом, як рівні, у вільній Європі. Для Польщі незалежність України має значення засадне. Пан Геремик відзначив також, що мета візиту польської делегації – встановлення контактів з Україною на всіх рівнях. «Ми переходимо на нові політичні взаємини з Україною», – сказав пан Геремик, які, безперечно, слугуватимуть не тільки народам польському і українському, а й співтовариству всієї Європи. На сьогодні 3 із 14 блоків атомних електростанцій України опинилися на грані зупинки через нестачу ядерного пального. За словами першого заступника голови Державного комітету по використанню ядерної енергії Нура Нігматуліна, проблема з постачанням ядерного пального з Росії пов'язані з відсутністю коштів на оплату енергоносіїв. Щоб забезпечити АЕС України паливом та запчастинами на нинішній рік, потрібно 350 мільярдів рублів. Поки що Держкоматом такої суми немає. Вирішення ж цієї проблеми керівництво відомства пов'язує з практичною реалізацією тристоронньої угоди, підписаної у Москві. Ця подія ще раз засвідчила бажання наших країн налагоджувати обопільну взаємовигідну співпрацю. Надзвичайний та повноважний посол Хорватії в Україні пан Цвітан у своєму виступі підкреслив, що взаємовідносини між нашими країнами давні. І відкриття не тільки приміщення посольства, а й Хорватського господарського дому сприятимуть швидкому розвитку економічного співробітництва. Адже під час першого офіційного візиту міністра закордонних справ України пана Зленка до Хорватії кілька тижнів тому питання економіки та інвестицій були головними.
Україна однією з перших визнала державну незалежність Хорватії у 92-му році. Посольство України планується відкрити у Загребі протягом нинішнього року. Подібна затримка пов'язана із державним бюджетом України, не бездефіцитним нині. В ході візиту до Хорватії Анатолій Зленко підкреслював, має надії на те, що бюджет нинішнього року Верховна Рада затвердить із урахуванням зовнішньополітичних потреб України. Приміщення посольства Республіки Хорватія в Україні освятив Дон Іван Цвітанович. Під час сьогоднішніх урочистостей заступник міністра закордонних справ Республіки Хорватія пан Шимац зауважив, що зміцнення і розвиток добросусідських відносин між нашими державами – це обопільна користь для народів Хорватії і України і продовження давніх традицій. Більше як 70 учених із 25 міст 10 країн світу взяли участь у міжнародній конференції «Питання прикладної лінгвістики», яка відбулася у Житомирі. Хоча не всі з них і прибули на це зібрання, животрепетність піднятих на ньому питань для сучасного мовознавства заперечити неможливо. Скажімо, проблеми мовного відродження, що особливо співзвучні нашій молодій країні, де мова українська стала державною мовою і де з нею сусідують стільки інших мов. Запам'ятався яскравий приклад усезагальної боротьби в Іспанії на рівні держави за відродження каталанської мови, що зникає на очах. А проблеми української термінології, лінгвістичного забезпечення нею електронно-обчислювальних машин. Дуже багато галузей термінології української зараз майже не існує. Ми повинні створити цю термінологію. Ми повинні створити словники, які містять цю термінологію. Потім питання соціолінгвістичної ситуації на Україні теж викликає цілий ряд проблем. Все це обговорювалось на конференції і були запропоновані певні шляхи вирішення тих чи інших проблем. Я вважаю, що має ще значення й те, що оскільки багато представників було з України на конференції, ми вирішили вступити до міжнародної організації з прикладної лінгвістики, оскільки Україна раніше не входила в цю міжнародну організацію. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. We value our country because Canada was made for winter and winter was made for kids. Cold days, friendship, fun, fair play and hard work. And so from Oreo ice cream and your hometown IGA supermarket, have a great Canadian winter. Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» вже понад 40 років служить і дає повну фінансову обслугу своїм членам, приймає депозити, уділяє позички на найбільш догідних умовах, платить найкращі відсотки та служить своїм членам порадами з усіма банковими транзакціями. Вписуйтеся і ставайте членами нашої кооперативи. Щадіть, позичайте та скріпляйте наше кооперативне життя, бо кооператива – це наша майбутність і сила. Come party in the sunny Caribbean with the cast of the Ukrainian TV program Contact, along with top Ukrainian entertainers, on a cruise from March 19th to the 26th. Sail aboard the Ukrainian cruise liner Gruzia from Tampa, Florida to Honduras, on to Belize City, Cozumel, and Playa del Carmen, Mexico. Prices begin at $650 US, with savings up to $600 US off regular prices. Call these travel agencies for further details. Президент Америки Білл Клінтон недавно зустрівся з українською громадою Америки. На цій зустрічі було порушено питання допомоги Сполучених Штатах Америки Україні в цей критичний для неї період. Ось подивимося, як українське телебачення висвітлило цю подію.
На мій погляд, відносини між Сполученими Штатами і Україною є в найкращому від 1991 року стані. Думаю, що всі ви знаєте, що коли я був в Європі, я мав дуже добру зустріч з президентом Кравчуком та іншими керівниками України. Ми відбули гарну зустріч і гарно повечеряли в Бориспільському аеропорту. Чи не так, Тоні? І я з задоволенням чекаю візиту президента Кравчука сюди 4 березня. Ми якомога швидко йдемо вперед, щоб встановити добрі відносини. Перший і найважливіший крок зроблено тристоронньою ядерною домовленістю, яку Рада схвалила всього кілька днів тому. Я був дуже радий цьому. Дуже цікавим було те, що пан Кравчук був упевнений, що домовленість буде схвалено. Проте в усіх повідомленнях преси говорилось, що мабуть ні, а виявилось, що він мав рацію. Це мене дуже підбадьорює. Ми вже схвалили і надали допомогу на суму в 175 мільйонів доларів, щоб просувати демонтаж ядерних озброєнь. Ми сподіваємось майже подвоїти ту суму, коли президент Кравчук буде тут. Ми також тісно співпрацюватимемо, щоб забезпечити, що Україна одержить справедливу компенсацію за вартість ядерних матеріалів, високозбагаченого урану, що знаходяться в боєголовках. У нас добра стратегія щодо цього, і я впевнений, що так і станеться. Коли тільки Україна приєднається до договору про нерозповсюдження, а це чергова велика парламентська боротьба, ми надамо Україні дальші запевнення щодо безпеки, включно з нашою відданістю справі суверенітету України та її незалежності в межах існуючих кордонів. І ми це дали ясно зрозуміти, і надіємося, що це заохотить Раду та інших в Україні приєднатись до договору про нерозповсюдження. Ми також досягнули деякого поступу в наших економічних стосунках. Найбільшою проблемою, очевидно, є високий темп інфляції і проблеми з промисловою продуктивністю. Одначе, президент Кравчук, на мій погляд, пустив в хід принаймні початки програми економічної реформи. Ми вирішили цього року подвоїти нашу двосторонню економічну допомогу Україні до суми в понад 300 мільйонів доларів і надіємось, що це принесе їм користь. Ми також заохочували Світовий банк і Міжнародний валютний фонд по-інакшому сприймати Україну. Мені здається, що цього тижня, протягом наступних кількох днів, до Києва прибудуть делегації. Там будуть делегації від МВФ і Світового банку. І на кінець ми погодились на амбітні заходи з метою збільшити приватні американські інвестиції в Україні. Отож, я вважаю, що в економічних питаннях ми просуваємось вперед. Я надіюсь, що всі ви відіграватимете велику роль у розвитку наших відносин, що ви втримуватимете близький контакт з Білим Домом, що ділитиметесь з нами вашими найкращими ідеями щодо того, що можна зробити. Мушу сказати, що мені було надзвичайно приємно, що коли я був в Європі, я мав можливість зупинитись в Україні, і мене радував дальший розвиток наших відносин. Знаю, що в тієї країни багато проблем. Але це важкі часи для економіки всіх колишніх комуністичних країн. Я сказав би, що беручи все до уваги, ми робимо непоганий поступ у наших відносинах з ними. І я вважаю, що ці відносини міцні, що вони міцніють. І на мій погляд, візит президента Кравчука сюди буде дуже позитивною подією. Серед питань, до яких я чутливий, я просив би вашої поради в цьому. Це те, як забезпечити, що його візит і наша зустріч матиме для нього позитивні результати вдома. Бо ж коли всі ті країни переживають важкі зміни, не лише Україна, а й інші, то їхні стосунки з Сполученими Штатами можуть сприйматися людьми в тих країнах майже як двозначне благо. Бо ж усі хочуть, щоб ми допомагали і підтримували, але не диктували їм надмірно, якими повинні бути умови їхнього розвитку і майбутнього. Отже, це дещо делікатна справа, але ми намагаємося бути чутливими до цього. На мій погляд, присутність у Сполучених Штатах сильної громади українських американців може допомогти долати цю проблему, може допомогти викликати серед низів і різних політичних сил в Україні почуття близькості до нас
яке могло б до деякої міри запобігти ті напруженості, на яку ми натрапляли деінде. For the Ukrainian perspective on the news, read the Ukrainian Weekly, the only newspaper with a full-time Kyiv Press Bureau. To subscribe, call 201-434-0237. Що має Сипко Енерджі спільного з дітьми? Сипко Енерджі ставляють якісні Lennox-газові і оливні печі та обслуговують їх без клопоту. Огрівання, на яке ваша родина може розраховувати. Сипко Енерджі. Ваша вигода – це наша турбота. Спішимо, біжимо. Летимо, і чим далі, тим швидше. Кажуть, час – це гроші, але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність». У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей наших клієнтів. Депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Що має Сипко Енерджі спільного з вашою п'яницею? Надійний невеликий бойлер від Сипко Енерджі з певністю огріватиме ваш дім. Ви навіть забудете, що він у вас стоїть. Сипко Енерджі. Ваша вигода – це наша турбота. The following is a special presentation. Lillehammer 94. Україна at the Olympics. Brought to you by ITT Canada. It is safe to say the women's figure skating competition could not have been more dramatic if it was scripted. Nancy Kerrigan in first place after the technical program ahead of Oksana Bayul, but then the next day a freak accident as Oksana collides with Germany's Tanya Shevchenko. How ironic that someone named Shevchenko could bring so much anxiety to Ukraine. But then came Oksana's moment. She too made a mistake. That was to be a triple toe loop. She turned it into a double. Petrenko, her teammate, and someone who has helped her through a lot of this, cheering her on. The plot thickens. The judges seem to be still holding marks back. Well, Oksana was on the ice when Nancy was getting her marks. She knows what kind of marks that Nancy had. Artistic impression marks, and my goodness, Oksana has moved ahead of Nancy Kerrigan. Oksana Bayul of Ukraine, the first Olympic gold medal won by a Ukrainian skater. The gold medalist, the Olympic champion, the defending world champion. Lillehammer 94. Ukraine at the Olympics. Brought to you by ITT Canada. Перше українське бюро подорожі Blur Travel вже третій рік організовує групові поїздки до Львова. Ви самі можете організувати вашу групу, вибрати час побуту від 1 тижня до 4 місяців і приємно провести час. Для вашої вигоди вилети з Торонто кожної суботи до Львова або Києва, а кошт лише $980.
Спеціальна лікувально-відпочинкова тура в Трускавець запланована на 22 травня. Зголошуйтесь негайно. Подорожуйте з Blur Travel. Перший раз в історії Олімпійських ігор спортсмени України будуть змагатися під прапором незалежної української держави. Просимо вкладати свої пожертви на конто Національного олімпійського комітету України в Канаді в кредитівках «Будучність», «Союз», «Святої Марії», Української кредитової спілки та в «Community Trust». Millions of people around the world are turning to mutual funds for superior investment returns. Why? Because over the long term, equity mutual funds have consistently generated higher returns than all other investment vehicles. Financial security is one of the most important assets you can provide for your family. Whether it's higher learning for your children, or a comfortable home, travel to exotic places, or a secure retirement. Our broad range of funds can help you attain your financial goals. Secure your future with one of the most rapidly growing family of funds in the country, the Clean Environment Mutual Funds. Financially strong, environmentally sound. The funds are managed by experienced investment professionals Ian Inatovich and Robert Swan and are RSP eligible. Take action now. Call Clean Environment Mutual Funds. We care about your financial security. Сьогодні в нашій постійній рубриці «Україна і вибори» побачимо серію репортажів з України, серед яких репортаж про закінчення реєстрації кандидатів. І також довідаємося, яку роль відіграють фінанси у передвиборчій кампанії. Виявляється, питання не лише в тому, що робити свій вибір серед такої кількості претендентів дуже складно, а й у тому, що провести в короткий строк повноцінну передвиборну агітацію майже неможливо. Хоча б через проблему фінансів. Виявляється, окружним комісіям державою виділено бюджетних коштів в розрахунку лише на 10 кандидатів, а відтак їх не вистачить навіть на 5 хвилин телеефіру для кожного. А що вже говорити про агітаційні листівки, доплати кандидатам, їх довіреним особам, інші необхідні витрати. Ще в скрутнішому ж та становищі дільничі виборчі комісії. Роботи перед ними не початий край, а коштів із 20 мільярдів карбованців, виділених для більш як тисячі дільничих комісій Сумщини, надійшло лише 2 мільярди. Звісно, це сльози. Сльози, які характеризують стан нашої економіки і породжують сумніви щодо того, що наступні вибори стануть повноцінними і виправдають покладені на них сподівання. А поки що виборці, перелічуючи гроші у власних кишенях, роблять свій щоденний вибір, теж фінансовий, що і за яку ціну купувати. Закінчується останній день, коли ще можна було подати документи для реєстрації після всіх виправлень, уточнень і доповнень на вимогу окружних виборчих комісій. Нагадаю, останній день подачі документів згідно законом про вибори народних депутатів уже минув 9 лютого. Отже, хто забарився і безпідставно не подав вчасно за ці дні документи після всіх зауважень окружних комісій, той автоматично втрачає саму можливість бути зареєстрованим. Зараз надходять всі протоколи про реєстрацію цих кандидатів до Центральної виборчої комісії. Вони вивчаються тут і робиться все для того, щоб була виконана вимоги закону. Доводилося стикатися з чималою кількістю іноземних спостерігачів. Скажіть, будь ласка, вони бувають у вас? І що їх найбільше цікавить? Цікавить їх багато питань. Як йде підготовка до виборів? Які у нас складнощі? Дехто з них навіть обіцяє, а і практично дає нам допомогу. Ну, скажімо, канадська сторона надала нам можливість використати спеціально виготовлений папір, і він вже отриманий, але цей папір призначається тільки для виготовлення бюлетенів. З приводу цих подій сьогодні у штаб-квартирі ОНА-ОНСО відбулася прес-конференція, на якій, зокрема, йшлося про те, що серед затриманих були три кандидати у народні депутати, а також про трус у квартирі кандидата у народні депутати Дмитра Корчинського із застосуванням до нього фізичної сили. Трус було здійснено без дозволу на те виборчої комісії. На думку ОНА-ОНСО, була брутально порушена недоторканність кандидатів у народні депутати. Практично зроблено спробу зірвати передвиборчу кампанію.
Україна. Вибори 94. Спонсороване Міжнародним центром сприяння демократії та державності України, яке апелює до громади фінансово підтримати акцію підтримки демократичних процесів в Україні. Пожертви просимо переслати на подану адресу або прямо на конто в Community Trust. Пекарню Future Bakery випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники. Для вигоди покупців пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви. Борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні Future Bakery. Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Saint Catherine's до Ушани. VIM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, Захід, 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oil. З огляду на персональну 24 години обслугу фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і надалі старається обслужити своїх клієнтів як найкраще. Направляємо різного роду фурнеси, замовляйте у нас оливу, звертайтеся до мене, Михайло Паньків, на телефон 763-5312. Я не тільки власник, а також кваліфікований механік і обслужу вас як найкраще. Discover the over 1,000-year history and culture of Ukraine on the new video, Ukraine, the Land and Its People. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the Land and Its People takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous opera house in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the Land and Its People, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. 30 років тому в Торонто був створений Інститут Святого Володимира, важливий осередок для студентів та для всієї української громади. Незабаром інститут буде святкувати свій 30-літний ювілей. І з цієї нагоди ми пропонуємо вам завітати до гостинних залів інституту. Репортажі про громадську діяльність спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Які асоціації виникають у вас при назві цієї вулиці? Під номером 651 на цій вулиці ще досі збереглася перша будівля Інституту Святого Володимира – Vladimir House, першого українського інституту в Торонто. В 1963 році інститут перенісся до більшого будинку під номером 620, де він знаходиться і зараз. Протягом 3 десятиліть, що минули з дня його відкриття, інститут був справжнім культурним осередком для всієї української спільноти і гостинним домом для більше як 1000 студентів не тільки з усіх куточків Канади, а й з інших країн. А зараз давайте пройдемося коридорами інституту. В бібліотеці зібрано понад 20 тисяч томів, велику фонотеку і відеотеку та колекцію наочних посібників і фотографій. В музеї Союзу Україно-Канади, присвяченому українсько-канадським піонерам, відкрита постійна експозиція, яка розповідає про традиції і культуру українського народу. Наш музей відкрився в Торонто ще 44-го року, але мав дуже маленьке приміщення при катедрі Святого Володимира. А тоді, як інститут побільшив будинок, ця кімната була для нас прилагодена. І це відкриття було 81-го року. Тепер ми збираємо і заховуємо всілякі українські народні вишивки, кераміку і різні інші більші і менші експонати, котрі ми маємо в нашій колекції. Театр з затишним залом, який зміщує 200 осіб, часто надає свою сцену українським та іншим мистецьким групам. Тут влаштовують святкові концерти, як, наприклад, концерт-бенефіс для дівчини Оксани, драматичні вистави, так як «Чиста комедія» та інші імпрези. У 1988 році було створено Українсько-канадський дослідчий і документаційний центр при Інституті Святого Володимира. За час своєї роботи випустив документальний фільм «Жнива розпачу» – «Harvest of Despair» і тепер готує другий фільм під назвою «Україна і Друга світова війна».
В архівах центру зібрані важливі документи, фотографії, часописи та усні і фільмові інтерв'ю. А цікаво, хто користується документаційним центром? Вся українська громада, хто лише має бажання і хоче щось довідатися про зараз, точно про голод або уклад і процес Другої світової війни, тут всі інформації є, є література, можна то безплатно отримати. В інституті Канадське товариство прихильників руху «Осередок Торонто» також має своє бюро, яким керує Леся Шимко. Клуб українських професіоналістів і підприємців Торонто також збирається у приміщенні інституту. St. Vladimir's Institute is the home of our office, the Ukrainian-Canadian Professional Business Association of Toronto. And we hold our monthly board meetings here as well as other functions during the year. Канцелярія активно діючого українського студентського клубу при Торонтонському університеті знаходиться в інституті і часто влаштовує тут цікаві зустрічі, конференції та студентські забави. Вже студентський клуб має довгі роки при інституті бюро, але ми щойно дістали це приміщення 2 роки тому. Ми є дуже вдячні інституті, що вони нам допомогли і що вони нам пожертвували і нам допомагають. І вони дуже конкретну роботу роблять, я би сказав, найкращу роботу з усіх українських домівок в Торонті. І ті домівки повинні від них взяти приклад. Вони вміють як зосередитися над студентами і їм допомогти, тобто і допомогти майбутні української громади і так само подбати, щоб ця домівка постійно була повна, працювала і успішно робила роботу. В залах інституту пройшли сотні семінарів, симпозіумів, курсів, лекцій і практичних занять з української мови, історії, мистецтва і народної творчості. Інститут також гордиться тим, що кожного року під час славного торонтонського фестивалю «Караван» він відкриває український павільйон «Одеса». 18 років тому для сеньорів інститут започаткував клуб «Спадщина», який пропонує суспільно навчальні програми та екскурсії. Найбільша ціль того товариства є, щоб заохочувати сеньорів, щоб вони стало, сходилися, були разом і таким способом не пропадали в такому великому місті, як Торонто. Інститут відіграє велике значення у житті наших студентів. Тут проживають студенти, які вчаться в університетах Торонто. Я маю дуже добре враження загальне про інститут. І перш за все, я чим довше тут живу, а живу я вже 5 місяців, то тим більше я розумію, яке важливе фактично значення має цей інститут для української громади у Торонто. От. І перш за все, це культурний центр по поширенню української культури серед українців, тобто підтримки цієї культури. А крім того, я думаю, що цей інститут може стати і центром, який би поширював українську культуру взагалі в Торонто, і щоб люди більше знали про те, що є українці в Торонто, і взагалі є Україна, така держава. І таким чином, щоб популяризувати українців у світі. Well, this is my first year here. I'm from British Columbia, and the reason why I came to St. Vladimir was because I'm familiar with the other institutes across Canada, and so I thought that this would be like a natural transition and more like a Ukrainian homestyle life as the other institutes are. So I find it okay. I go to Ryerson University, so it's not too far away. It's actually in a really good location. And I don't know, so far it's been okay. Вони беруть активну участь в житті інституту і мають нагоду скористатися всіма іншими відділами інституту. There's so much more of community here. There's so much available to us at the institute, such as bandura lessons and Ukrainian languages lessons, and also there's board toastmasters here that we can take part of, and that's wonderful for our careers as we can prepare to use our media abilities. Дякуємо, що загостили до нас. І дуже сердечно запрошуємо вас всіх глядачів програми «Контакту» на наш ювілей, наш 30-літний ювілей, котрий відбудеться 5 березня тут в інституті. Пригравати буде Роман Когут,
Майстер церемонії буде Тед Волошин. Також будуть брати участь такі, як Іванка Карасевич і Дуня Фабіан. Будуть прайзес і всілякі інші речі. Просимо вас всі глядачі, ще прийдіть до нас, загостіть. Програма «Контакт» вітає усіх працівників та громаду інституту з 30-літнім ювілеєм і бажає успіху у подальшій справі будівництва нашого духовного дому і для нашого майбутнього. Репортажі про громадські діяльність спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Українська співачка з Нью-Йорку Квітка Цісик відома не тільки як одна з найкращих виконавців української музики, а також і серед виконавців-професіоналів музичного світу Америки. Наші кореспонденти з Нью-Йорку мали нагоду ближче познайомитися з нею, і ми пропонуємо вашій увазі цей репортаж. Добрий день, я Єліда Прокоп. Сьогодні ми зайшли до найбільшого студії в Нью-Йорку – Clinton Recording Studio, де накручується музика до фільмів, платівок та реклам для головних американських підприємств. Ці пісні та реклами ми часто можемо почути і побачити на міжнародному телебаченню. Тут ми будемо мати нагоду зустрітися з артисткою-співачкою панією Квіткою Цісик. Червоне то любов, а чорне то журба. Пані Квітко, ви походите з музикальної родини. Ваш батько Володимир Цісик, видатний скрипаль, соліст і диригент, вплинув багато на вашу кар'єру. Чи ви можете оповісти нам про це? Я вчилася з татом на скрипці від 5-го року життя. І певно, що я навчилася багато про музику, але мені тато дав любов до української пісні. Мені тато показав, що то є українська пісня, і яка вона є лірична, і яка вона промовляє до серця. При кінці 70-х років ви виконали заголовні пісні у фільмі «You Light Up My Life». Я для композитора тої пісні співала різні реклами. І він попросив, щоб він хоче фільм зробити, і чи я би заспівала ту пісню, тему того фільму. І я згодилася. І то була велика пісня, багато дуже платівок продали. Це дало вам можливість виступити на американській телевізійній програмі «The Tonight Show with Johnny Carson». Властиво так сталося, що як я заспівала цю пісню «You Light Up My Life», то якраз в той час була інакша співачка, називалася Дебі Бун. І вона шукала за пісню, щоб знову свою кар'єру, так звану, почати знову. І той композитор тої пісні дав їй ту пісню, щоб вона її зужила для своєї кар'єри. А як Карл Райнер, славний комедіан, то почув, то він дуже образився. І він мав якраз ще один фільм. І він попросив, щоб я на його фільмі заспівала тему. Але тим разом він мене візьме і мене представить на Johnny Carson Show. Ви виступаєте в американському телебаченню, де ви співаєте пісні до реклам. Чи ви можете оповісти нам про цю працю? Я думала, що я буду оперова співачкою. Але якось то сталося, що мене почали кликати співати на рекламах. І я почала співати для одної компанії Ford, Ford Cars and Trucks. І мене побачили в середніх і західних штатах в Америці на одній програмі. Їм дуже подобалося. Вони хотіли, щоб я була так звана spokeswoman. І я почала робити, не тільки співати для них, але також і на телевізії, бути на videos. Нам всім би було цікаво послухати одну з ваших реклам. Чи ви б нам заспівали? Я заспіваю три. We're all connected, New York telephone. It's as easy as
FTD. І... Have you driven a Ford lately? Недавно ви видали плиту «Два кольори». То була дійсна праця любові. То було ще заки Україна мала свою незалежність. І моя мрія була, що, що на Україні цю плиту будуть чути, слухати і любити. Ми досить тяжко над нею працювали довший час. Властиво 6 днів ми її накручували з оркестрою в той сам час. А туди 2-3 тижні ми різні додавали її гітари різні і percussion. Ви цю працю робили тут, в цьому студіо? Так, так. Дуже часто молодь має охоту піти вашими кроками. Чи ви можете дати пораду, як вони можуть добитися до того, що ви досягли? Я думаю, що найважніше є мати якусь мрію і в себе вірити. Похоронні заведення родини «Кардинал» вже понад 40 років гідно служить українській громаді. А тепер обслуга ще удосконалена. Допомога і підтримка в тяжкий час, всі основні конечності полагоджені і домовлення наперед про похоронні обслуги. Похоронні заведення «Кардинала» 366 Бетерс і 92 Анет. Похоронні заведення «Кардинала» – 3 покоління на службі українській громаді. Відтомилися від шаленого ритму міського життя? Час подбати про себе, про свій повноцінний відпочинок. Зарезервуйте ще сьогодні місця на українському кораблі «Грузія» на круїз по Карибському морі від 19 до 26 березня. Тут ви не лише чудово проведете час у товаристві своїх справжніх приятелів-контактівців та провідних акторів розвагового жанру, але і заощадите велику суму грошей. Ціни від $650, заощадіть до $570. Дзвоніть до цих подорожевих агенцій за дальшими інформаціями. Канадське товариство розбудови України закликає канадську громаду складати пожертви на допомогу демократичним виборам в Україні за незалежну Україну, ринкову економіку та приватизацію, боротьбу з злочинністю, соціальне забезпечення народу та екологічну чистоту. Зложені пожертви передаються на цілі прямо, без адміністративних витрат. Просимо виписувати чеки на Canadian Association for the Development of Ukraine, 121 Kennedy Avenue, Suite B7, Toronto, Ontario, M6S2X8. Наступний репортаж, який буде використаний урядом Канади, який є важливим для усіх школярів, буде проведений в англійській мові. Are you sure about this? Yeah, I know. Dropping out will get me nowhere. What are you gonna do? Most jobs need at least high school. I'll find something. What's the big deal? But what if you don't? Aren't you scared? Yeah, but I just can't take it anymore. I thought you wanted to be something. I do. I just want more freedom right now. Whether you stay in school or drop out is your decision. But one thing's for sure. The freedom to open doors in your future comes with staying in school now. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Last week, we spoke to Harry Bezruchko and Mary Crawford, regional spokespersons for the Stay in School program. Today, we continue our conversation to find out, is going to school really worth it? Where does an education get people today? I mean, there's a lot of university graduates who have degrees who are either unemployed or are working in jobs in which their degree plays no role. Is school really worth it? There's always the excuse, well, there's no jobs out there anyway. You're right. A lot of people are experiencing difficulty despite the fact they have a very good education.
However, you have to look at the downside of that. If what about those people that are also in the same boat in this times of a poor economy that don't have that education? They're in fact even more limited. Hopefully the economy will turn around and we'll see an upsurge in the job creation, and hopefully these people with this education will be the ones first in line because they already have the necessary skills or the necessary education to be more competitive and compete for those jobs when they become available. Now, many of our viewers are elementary school students. If a statistic shows that 100% of our Ukrainian school graduates actually do apply to high school, yet 30% of high school students drop out, what are the odds that our Ukrainian students will drop out? Are there any elementary school dropouts? Probably very little, because the law right now states that you have to be 16 and stay in school until you're 16. Elementary school dropouts probably don't exist, because when you're graduating from elementary school, you're probably 14, 13, so it's very unlikely they would drop out of school. Today, students have the opportunity to participate in cooperative education or co-op programs, which are aimed at giving students a hands-on experience of the real world of work. What is your opinion of this program? I think it's the best program going, and I think if they have the opportunity to participate in a co-op ed program, they should take full advantage of that and pursue everything that they have heard about the program and just try to get enrolled, because I think it's a great opportunity for students to learn about the real world of work and make decisions, because they might in fact get in a job for a short period of time that they thought they liked, but until they've actually done the work, it's hard to make a decision if that's the right course for them. So I think it's a great program. They should get involved if they can. We tried to obtain an interview with a high school dropout and a grade 13 student who did not get accepted to university this year, yet coming on camera in front of thousands of people and admitting this is not exactly something one is prepared to do. What is your advice to the university students or students who are applying to university who did not get accepted and whose self-esteem as a result is at an all-time low? Kids have to look around for help, because there is help out there. You can certainly go to your Canada Employment Centre. There's a lot of self-assistance tools. You can get a lot of brochures and kits that will help you sort out what your skills are. You can get counseling to help you decide what kind of training you should carry on with. There's more to training than just the institutional colleges and universities. There are private institutions. We've all heard about DeVry. It depends on what you're interested in pursuing, but kids should definitely get out there and ask questions to your local library. If people want more information about staying in school and about career choices, they can call the 1-800 number that we've had going with this program for a while, and there's a lot of useful information there. The Stay in School program encourages students to stay in school by suggesting that you be yourself, take responsibility for your own life, and follow your dreams. Share activities, join in, and be interested in your friends. Communicate, ask for help when you need it from parents, teachers, counselors, and friends. Get involved at school, in clubs, sports, and other extracurricular activities. Do your best to keep up with school. Do your schoolwork. Lean on someone. Share your thoughts with someone who feels the same way you do. Plan your career. Choose a type of occupation and area of study that matches your own strengths and interests. Get a part-time job. It's a great way to see how education really relates to the real world, but don't let it interfere with your schoolwork. Get help. There are people and organizations that can help sort out your problems, give you advice, career information, or just listen to you. Now, our viewers in Canada and the United States range from elementary school students to high school, university, and college students. Some are just beginning their education, others are struggling to get the necessary credits for university and college acceptance. What is your advice to those students who are torn between either staying in school or dropping out? What is your advice to those who want to drop out from school? Don't do it. It's not worth it, because no one knows what will lie ahead in the future, what type of uncertainty people will be faced with. But one thing that I think this program has shown us is that if you're equipped with an education, a basic education, you're more apt to deal with the uncertainty of the future and position yourself so that you can take advantage of whatever comes along. But if you don't have that basic education or that minimum education to go on to whatever you want to decide on, you're pretty much limiting yourself. Yep, dropping out is no way out. That's what we say. Yep. For more information about the Stay in School program, please call the Stay in School hotline at 1-800-461-2525. Parents can obtain a copy of Staying in School, a Parent's Guide, by calling the 1-800 number. High school education? No. Thanks.
And that's about what it comes down to. Phone calls like this are real. Dropping out is no way out. Next week, we take a look at education in Ontario and the transition students undergo from elementary school to high school. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. А зараз дитяча сторінка «Соняшник». Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. Чай, ти сумуєш трошки, що робить? Заграй на губній гармошці, капітошко, капітошко, прилітай, прилітай. На смішній губній гармошці ти заграй, ти заграй. Так і знай, що печаль минеться, не чекає друг тебе. Сонце посміхнеться, капітошко, капітошко, прилітай, прилітай. На смішній губній гармошці ти заграй, ти заграй. О, телеграма! Зачекай, будь ласка, трошки поспішаю, капітошка. Ото вже порадую вовчення. Смачного вам смачненького, смачного вам смачненького, смачного вам смачненького, щоб не було. Сумненько вам, ой, вовчику, без роздумів хапай. Курчаточок, зайчаточок, дурнесеньких, ягняточок із пазурів обід, із пазурів обід не випускай. О, гвалт! Ах, пардон. Ах, ти старе опудало! Кошмар! Неподобство! Ой, зажура серце крає! В лісі, мабуть, кожен знає, мій племінник вовком бути перестав. Треба дати прочухана, щоб не вів себе погано. Я намилю йому шию і хвоста! Капітошка! Телеграма. Тобі від капітошки. Ура! Від капітошки! Ой! Пропала. Прогавила. І дощику немає. А я все чекаю, чекаю. Дощик! Я вмить накаркаю. Правда? Будь ласка, ну накаркай скоріше. Це нам запросто. А після реклам що, коли і де? Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. First time in the history of the Olympic Games, athletes from Ukraine will compete under the flag of an independent nation. Please give to the National Olympic Committee of Ukraine in Canada at these financial institutions. Холодний грудень 1932 року. Львів. Тюрма Бригітки. За участь у нападі на пошту в місті Городку двох членів ОУН Василя Біласа та Дмитра Данилишина засуджено на смерть. Їх підтримує адвокат Шухевич, тюремний капелян, доктор, отець Липський, з ними весь український народ та проти них неправдиве правосуддя поневолювача.
У фільмі «Смерть на світанні. Аргументи і факти», документальні кадри з місця події, інтерв'ю з учасниками та очевидцями. «Смерть на світанні» – це фільм про наше героїчне минуле, яке ми всі повинні знати і пам'ятати. За вашою копією дзвоніть на число телефону 463-2622. Як ми повідомляли в наших попередніх програмах, працівники нашої програми «Контакт» зараз працюють в Лілігемер, Норвегії, де вони готують спеціальні репортажі про спортсменів та команд України, які ви побачите в наших програмах. Ну а зараз ми хочемо подарувати нашим глядачам сувеніри з Олімпійських ігор. Перші 5 глядачів, котрі задзвонять на телефон 742-8783, виграють ці сувеніри. Ну і також ми хочемо пригадати вам, що круїз по Карибському морі, зорганізований нашою програмою «Контакт», починається 19 березня. І ви ще можете замовити свої місця, щоб гарно відпочити. Просимо звертатися до українських подорожевих агенцій за резервації. Інформаційні оголошення «Що, коли, іде» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Події сьогодні в годині 3:30 радіопрограма «Пісня України» влаштовує концерт в школі Bishop Morocco в Торонто з нагоди 35-літнього ювілею. Відділи української кредитової спілки будуть відкриті довше, тобто до 8-ї години вечора, в понеділок 28 лютого та у вівторок 1 березня, щоб члени ще мали час закупити RRSPs. Міжнародний центр сприяння демократії і державності України та Український студентський клуб при Торонтонському університеті влаштовують інформаційний вечір про вибори в Україні. Доповідачами будуть Борис Вишневський, Павло Грод, Володимир Скоропад та Андрій Вітер. Це відбудеться в четвер, 3 березня, в годині 7:30 вечора в Medical Sciences Building при Торонтонському університеті. Свужо влаштовує панахиду за блаженної пам'яті Марію Квітковську та жалібні сходини в суботу, 5 березня, в годині 3 пополудня в церкві Святого Отця Миколая в Торонто. А в четвертій годині спортове товариство влаштовує загальні збори при вулиці Уоллес, число 180. Міжнародний центр сприяння демократії і державності України шукає добровольців на працю в Україні перед виборами. Конечне є знання української мови, добре здоров'я та темперамент. За дальшими інформаціями телефонуйте на число 599-0457. Виставка олійних творів мистця Якова Криговецького відбудеться від 11 березня до 1 квітня в Catholic Education Center Willowdale від години 9 ранку до 5 години вечора. КУМП запрошує на відкриття виставки гравюр художників з Києва під назвою «Шевченкіяна» в п'ятницю 4 березня в годині 7:30 вечора в галерії КУМП. Виставку відкриє професор Марко Павлишин. Великодний базар відбудеться в суботу 5 березня в залі Дніпро в Ошаві, а Суму Шава влаштовує концерт з ансамблем «Соколи» в неділю 6 березня в годині 3 пополудні в залі Дніпро. Концерт на пошану Тараса Шевченка відбудеться в неділю 6 березня в годині 3 пополудні в Месі Гол в Торонто, а в 3:30 пополудні в залі школи Скотт Парк в Гамільтоні. Реєстрація до садочку Святої Софії відбудеться 1 і 2 березня. За деталями дзвоніть на число 625-0823. Народний ансамбль пісні і танцю «Вірні» зі Львова виступить з концертом в середу 2 березня в годині 7 вечора в Українському культурному центрі в Лондоні. «Що, коли, іде» спонсороване кредитовою спілкою «Союз». Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. От і підійшла до кінця наша сьогоднішня програма. А на закінчення подивіться уривок із виступу народного ансамблю танцю «Вірність Львова», який зараз прибув з гастролями до Канади. Отож, до побачення від нас усіх і на все добре!